Цього сезону до театральної команди приєднається 9 молодих акторів. Микола Берсун розповів, як вони готуються до спектаклів. Кожний день балет. Кожного дня балет, три рази на тиждень хор-клас, індивідуальні заняття з вокалу. Це все крім того, що йдуть репетиції. Це обов'язково. Не скромно, але я не думаю, що хоч в одному театрі це є. Відкриття сезону на малій сцені відбудеться у вересні. З чіткою датою поки що не визначилися. Ми планували відкрити, вам скажу, відкрити 7 числа. Ми планували, відверто вам скажу, відкрити 7 числа. Але тут сесія і прийом міського голови. Це завтра буде вирішуватися. Ось ми не знаємо, чи 6 о 18 годині, чи 7 о 19 годині. А потім це початок, де будуть почесні гості, міське керівництво, обласне, почесні глядачі, ті, хто причетні були до організації малої сцени. Потім піде прокат і так далі. На малій сцені глядачам покажуть 2 прем'єри. Одну прем'єру лірична річ така, поки вона вмирала. Названня немножко страшне, да? Ну, дуже оптимістична. Одна прем'єра лірична річ така, поки вона вмирала. Назва трошки страшна, так, але дуже оптимістична, добра, хороша лірична річ. Я впевнений, що вона сподобається глядачеві. І другий спектакль, який підготував я, Богдан і музичний керівник Віктор Урес. Це улюблені пісні з кінофільмів. Будучи у відпустці, от нічого було робити, підготував ці 2 акти. Дуже багато матеріалу Богдан підготував, і ми з ним написали таку п'єску. Будемо говорити літературний матеріал до цього. П'єску, ну будемо говорити літературний матеріал к этому. Велику сцену відкриють 1 листопада. Миколаївці побачать 10 прем'єр. Розпочнуть п'єсу за мотивами розповіді Ісаака Бабеля «Закат». Для постановки я взяв розказ «Закат». Знаменитий розказ, да, Менделі Кріки, о його дітях. Він немножко відрізняється від Мішки Япончика в тому плані, якого ми знаємо, а то і Одесі. Для постановки я взяв розповідь «Захід». Відома розповідь про Менделя Кріка, про його дітей. Він трошки відрізняється від Мішки Япончика в тому плані, що ми знаємо про ту Одесу. Нам хочеться показати дух і справжність оповідання. Без одеських якихось непотрібних нальотів, попси, а драматичний спектакль. Брати участь будуть дуже багато, а драматичний спектакль в пам'ять 125-річчя. Великий спектакль такий. Прості й складні декорації. Такий кам'яний одеський дворик буде збудований у нас на сцені з його мешканцями. З його обітателями. Ще одна прем'єра – «Жмурико-інклюзів» драматурга Анатолія Крима. Це критика, ну, немножко чорна комедія, а сьогоднішніх. Це критика, трохи чорна комедія про сьогоднішні похоронні послуги. Жити дешевше, ніж померти все-таки. Анатолій Крим – чудовий драматург і письменник. Його «Нелегалка» відома, інші його твори. І ми взяли таку невелику оповідь, яку ввестимо. Квитки на малу сцену вже у продажі. На велику сцену надійдуть у продаж 20 вересня. З 1 січня 2019 року їх вартість збільшиться. До кінця сезону ми квитки залишаємо ці. Навіть на дитячі вистави квитки будуть 40 гривень до нового року, як і були. З 1 січня ми підвищуємо на дитячі вистави на 10 гривень і на окремі вистави, які пов'язані з музикою. Вартість квитків на класичні вистави не зміниться. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.